Вертепні вистави з'явилися в Україні ще в 17 столітті і були поєднанням релігійної християнської різдвяної драми та світської гри з елементами усної народної творчості. Різдвяний вертеп – це унікальне та самобутнє явище української культури. Його придумали учні Бурси, щоб зробити історію про народження Ісуса Христа доступною для дітей. В Миколаївському обласному краєзнавчому музеї вертеп демонструють відвідувачам вже 15 років. Сценарій дійства та постановку зробила Інна Гаврилова. Всі ролі виконують не професійні актори, а співробітники закладу. Так вони знайомлять дітей та дорослих з різдвяними традиціями. За словами Інни Гаврилової, вертеп складається з двох поверхів. На першому поверсі вертепу розігрувалася якась світська п'єса, яка писалася конкретно для цього села. Хтось там, можливо, страждає тим, що він може взяти чуже, да? Треба висміяти цю людину, щоб він відчув, що цього робити не можна. Хтось там не дуже добрий, хтось там когось образив. Героями другого поверху зазвичай виступають релігійні персонажі. А от на верхньому поверсі, в верхньому ярусі, розігрувалася релігійна саме частина вертепного дійства, тому що до святвечора 6 на 7 січня, коли перша зірка на небі засяяла, треба було дітям донести дуже доступно оцю легенду, цю історію про Різдво Христове. Персонажі різдвяного вертепу в музеї різні. Крім Діви Марії з Ісусиком, є мудреці, які прийшли привітати Ісуса після його народження. Є маленькі діти, дівчинка і хлопчик. Хлопчик-пастушок, дівчинка звичайна, така ж, як звичайні діти. Є Янгол, є злий цар Ірод, який хотів знищити Сина Божого на землі. І є страшна смерть, яка його вбила. Різдвяний вертеп в музеї демонструватимуть до 19 січня. Наталя Паламарчук, Руслан Чернялис, МСН Дайджест.